Війна створює безліч проблем, в тому числі й економічних. Бізнеси страждають, багатьох підприємців настигає банкрутство. Але є українці, які навіть у такі складні часи йдуть на ризик та розпочинають власну справу. Відкритий протягом тижня розповідатиме вам історії нових власних справ. Почнемо з Аліси Бутенко, власниці кондитерської, яку вона відкрила через рік після повномасштабного вторгнення. Як вона на це зважилась, дізнавалась наша Ксенія Симоненко. Це моя мрія, можна так назвати, така підліткова. Декілька років тому пані Аліса стала справжнім кондитером, створювала солоденьке на замовлення. Під час війни вирішила, що хоче масштабувати бізнес, створити кондитерську. Діяла покроково, знайшла приміщення, розробила зі спеціалістами інженерні проєкти та дизайн майбутнього закладу. Зробила ремонт, паралельно закупала матеріали, меблі, техніку та обладнання. Все це безумовно дорого. Пані Алісу заздалегідь попередили, що один квадратний метр кондитерської буде коштувати їй близько 1000 доларів. Я розуміла, що якщо у нас тут приміщення 50 квадратів, що якщо буде 50 квадратів, тут буде 50 тисяч доларів, я така, ні, це не для мене. І тому ми усілякими шляхами почали думати, як це ми можемо вписати у той бюджет, який у нас є. На невелику кондитерську треба розраховувати десь від 20 тисяч доларів. На шляху до створення бізнесу пані Аліса стикалась з негараздами. Від нічного прильоту розхитались двері. Проблеми з трубами у приміщенні призвели до затоплення паркінгу. Власниці довелось платити за помилки недобросовісних робочих. Ситуацію ускладнював і брак будівельних матеріалів. Під час війни є така проблема, що багато підприємств будівельних позакривалися. Ми там, наприклад, був один виробник плитки у Харкові, але, на жаль, завод розбомбили і ми вимушені були шукати іншу плитку. Якби я знала, що існують недобросовісні будівельники, ми б відкрилися десь на місяць раніше. Нам один будівельник, він дуже довго не міг надати прорахунок, він дуже довго кормив нас завтраками. Проте жодні негаразди не змусили власницю відступитись від своєї цілі. Закінчивши ремонт, вона почала шукати співробітників, декількох кондитерів та баристу. На сайті побачила резюме дівчини з досвідом роботи у кав'ярнях. На співбесіді виявилось, що вона внутрішньо переміщена. Тікала від війни з Маріуполя. Чи є якась різниця між тим, щоб прийти у вже сформовану якусь команду з досвідом, в якусь компанію з досвідом, або в заклад, у якого немає досвіду? Яка от різниця в цьому? Там, де є досвід, там більше стандартів, більш таки вимогливі, і вони по факту трішки давлять, давлення, мабуть, зі сторони. А ті, котрі відкриваються, з ними трішечки легше, нема такого давління зі сторони, більше розуміння, коли є якісь такі косяки, скажімо так. Кондитерська працює кілька місяців. В меню десятки різних тортів та кексиків. Більшість готують за власною рецептурою пані Аліси. Щодня кондитерська намагається завойовувати довіру клієнтів. Власниця щаслива, радить усім вірити у себе та вперто йти до своїх мрій. Ксенія Симоненко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Йти до своєї мети бажаємо і ми вам. Вірте в ЗСУ, вірте в ППО. Ми – мужня країна, Україна.